Шоколадні цукерки з цвіркунів, посуд з міцелію і очисник повітря з мікроводоростей – це винаходи студентів Королівського коледжу мистецтв у Лондоні. Молоді науковці переконують, що їхні розробки покращать життя людства. Як саме? Дивіться далі. Їжа майбутнього. На виставці Королівського коледжу мистецтв у Лондоні одна з його студенток Крістіна Карбаджо представила шоколадні цукерки з цвіркунами всередині. Розповідає, для вирощування цих комах потрібно у 200 разів менше місця, ніж для розведення великої рогатої худоби. А от вміст протеїну у кілограмі цвіркунів та яловичини однаковий. З шоколадом усе виглядає доволі симпатично. Така їжа не викликає огиду і не відлякує. Коли ви думаєте про цвіркунів, у вас викликають неприємні асоціації. Але щойно ви розумієте, який потужний інгредієнт прихований в чомусь, що має привабливий вигляд і непогано смакує. А от студентка Джесіка Грегорі придумала, як із харчових відходів виготовляти речі для домогосподарства. З міцелію, який дівчина вирощує в скляних контейнерах, чашки і миски. А з харчових відходів – сумки. Спеціальна бактерія перетворює глюкозу з поживних речовин на целюлозу. Це інкубатор для міцелію, де можна вирощувати гриби. Потім ви збираєте міцелій і кладете його у форми для чашок або мисок. Такий посуд може замінити пластиковий. Інша система – це ванни для вирощування целюлози. Ви додаєте бактерію у воду з овочевими і фруктовими відходами, а отримаєте целюлозу. А ось в цих контейнерах – мікроводорості, які живляться сонячною енергією. На їхній основі Андріана Насоу створила фільтр для повітря. 15 літрів цієї культури можуть нейтралізувати вуглекислий газ у кімнаті площею 15 квадратних метрів. Стільки ж, стільки й велике дерево або 35 домашніх рослин. Кожна з винахідниць сподівається на масове виробництво і впевнена, що її розробка зможе покращити життя людства. Олександра Осипова, новини телеканал «Інтер».